Вітаю вас на каналі Домашні рецепти від Наталії Ісус. Пропоную авторський рецепт сирного пляцка «Райське яблуко». Красивий, святковий і дуже смачний. Впевнена, ця випічка вам також дуже сподобається. Тісто. 400 г борошна змішати з розпушувачем 1,5 чайної ложки. Об'єднати з розтопленим негарячим вершковим маслом або маргарином 150 г. Змішуємо 100 мл сметани, 100 г цукру і 2 жовтки. Додати до борошняно-масляної суміші і замісити тісто. Три четвертих тіста обгорнути у плівку і покласти в холодильник на 30 хвилин. До четвертої частини тіста вмішати 1 столову ложку какао і покласти в морозилку. Сирна маса. 900 г кисломолочного сиру, 3 жовтки і 1 ціле яйце, 180 г цукру, 100 г м'якого вершкового масла, 200 мл сметани, 20 г кукурудзяного крохмалю, 40 г ягідного пудингу або кукурудзяного крохмалю і 20 г картопляного крохмалю перебити блендером. Спочатку сир я розминаю вручну, а тоді вже перебиваю блендером. Я ще додала краплю рожевого барвника, тому що пудинг не дав бажаного забарвлення. Макова маса. 150 г сухого маку запарити кип'ятком 200 мл. Проварити 10 хвилин, залишити під кришкою ще на 15 хвилин. Тоді перетерти. Додати сюди 2 яйця, 100 г цукру, пів чайної ложки розпушувача, 3 столові ложки манної крупи і 20 г м'якого вершкового масла. Добре перемішати масу і відкласти в бік. Формування і випікання коржів. Тісто з холодильника розділити на 2 частини. Одну частину тіста розкотити на пергаменті, присипаному борошном. Перекласти у форму. Розмір форми 25 на 30 см. Тісто підрівняти до розмірів форми. Викласти макову масу, гарно її вирівняти. Тепер очистити яблука від шкірки, розрізати їх пополам і вирізати у кожній половинці серединку. Викласти половинки яблук на макову масу. Поверх викладаємо підготовлену сирну масу. Вирівняти. Зверху натерти половину шоколадного тіста з морозилки. Випікати при 170 градусах 1 годину. Сирник має повністю охолонути у формі, тоді так покласти, що його на декілька годин в холодильник. Корж з вишнями. 5 білків збити з цукром 150 г. В кінці додати 40 г ягідного киселю. Світле тісто так само розкотити. На нього викладаємо 1 або 1,5 склянки морожених або консервованих вишень. Я ще додала жменю морожених ягід смородини.
покрити збитими білками, зверху натерти другу половину шоколадного тіста, посипати волоськими або іншими горіхами, випікати при 170 градусах 40 хвилин. Крем. 400 мл молока закип'ятити. Змішати 40 г кукурудзяного крохмалю, 2 столові ложки борошна, 150 г цукру і 100 мл холодного молока. Розмішати, щоб не було грудочок. Об'єднати з гарячим молоком і заварити пудинг, увесь час мішаючи вінчиком по дні каструлі. Заварна маса повинна остигнути до кімнатної температури. М'яке вершкове масло 200 г збити хвилину. Тоді поступово додавати заварений пудинг. Крем готовий. Збираємо пляцок. На сирний корж викласти увесь крем. Зверху накрити коржем з вишнями. Покласти пляцок райське яблуко в холодильник на ніч. Дякую за перегляд, чекаю ваших оцінок і коментарів. І до зустрічі на каналі Домашні рецепти від Наталії Ісус.